Дмитро – учасник антитерористичної операції. Чоловік прийшов до Хмельницької обласної стоматологічної поліклініки пролікувати зуби. Каже, робить це тут безкоштовно. У мене були проблеми з зубами, я звернувся сюди. Дійсно, мені надали таку допомогу безкоштовно. Директор комунального некомерційного підприємства «Хмельницька обласна стоматологічна поліклініка» Олександр Костюк розповідає, заклад з бюджету області взяв 2 мільйони 400 тисяч гривень в межах програми підтримки медичних закладів охорони здоров'я Хмельницької обласної ради на 2022 рік. Згідно програми, каже Олександр Костюк, певні категорії людей можуть лікувати та протезувати зуби безкоштовно. Учасники бойових дій, значить, підпадають учасники АТО, пенсіонери за віком, інваліди першої та другої групи, особи, які нагороджені знаком «Почесний донор України», значить, ветерани органів МВС, їхні вдови, а також родичі загиблих учасників АТО. Безкоштовна допомога, яка надається пацієнтам, вона проводиться за маловитратними технологіями. Для протезування використовуються матеріали з нижчою собівартістю. Дмитро розповідає, для лікування попередньо записався на прийом. Я прийшов, запитав, що які документи для того потрібні, мені розказали, всі документи подав, і тоді назначили, який день прийти. Пацієнта все добре з зубами, потрібно провести санацію ротової порожнинки і поставити одну пломбочку. Для того, аби скористатися програмою, каже Олександр Костюк, людині потрібно мати певні документи. Ксерокопію паспорта, ксерокопію ідентифікаційного коду, ксерокопію посвідчення про належність до будь-якої категорії. Як каже Олександр Костюк, діючі військові також можуть скористатися програмою. Якщо звертаються до нас такі контингент пацієнтів, у них є посвідка про те, що вони або призвані і знаходяться на даний час на військовій службі в Збройних силах України, так? Або вони мають взяти відношення від командира своєї військової частини. За словами Олександра Костюка, безкоштовні послуги, згідно програми, стоматологічна поліклініка почала надавати з серпня. 159 людей, з них 37 учасників АТО та бойових дій, скористались цьогорічною програмою. Діятиме вона до кінця року або до завершення коштів. Вікторія Мельник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.